Вон там буде. Ходи сюди. Сань. Дивися сюди, на мене дивись. Я бачу, раз, два. Раз, два, три. А що ти не хочеш цього, що говорити? Ти у розшуку чи що? Мову віднімає. А, я думав, може у розшуку ж не знімати. Ти кажи, бо я, знаєш, я переважно уточнюю. Ні, я не можу. Був замечен. Ух, які гриби. Супер. Які гриби супер. І верховинські ліси чудові. Треба ж кошика перед ними зняти. Так, давай цього щупне, а потім того, бо пленка. А ну що там у вас, покажіть? Так?